Студенти коледжу досягають високих результатів не лише у змаганнях з фахових дисциплін, але і займаються спортом, де також демонструють неабиякий результат. Щоб продемонструвати свої вміння та залучити до занять спортом молодь, і було проведено спортивно-розважальне шоу «Мить успіху». Спортивно-розважальне шоу коледжу проводиться у нас уже вдруге. Я дуже радий, що побачив знову це все дійство. І дуже приємно те, що наші студенти і також школярі, які приїхали, не приховують свої емоції, свої захоплення тим, чим вони займаються. І це дуже класно. Ідея такого свята дуже цікава та проста. У показових виступах демонстрували такі види спорту, як гімнастика, бокс, карате, боротьба. Згадували тут також про визначних спортсменів, які примножили славу українського спорту. Під час шоу студенти демонстрували свої вміння, брали участь в конкурсах, спілкувались з визначними спортсменами, які були запрошені на свято у якості поважних гостей. Нашим журналістам вони розповіли про свої враження від таких заходів. Я був запрошений зі своїми одноклубниками, де ми показали свій вид спорту – це бокс. Приємно було спостерігати на другі види спорту, де хлопці показали як бойові мистецтва, показали дівчата гімнастику. Було приємно слідкувати за всіма видами спорту і, звичайно, було приємно сидіти в поважних гостях. Присутні погодились, що такі заходи мають обов'язково продовжуватись і відбуватись частіше. Благодаря цим святам ми тут спілкуємося, знайомимося, міняємося своїм досвідом спортивним. Різним досить. Це дуже приємно, що в коледжі проводяться такі мероприємства, і надалі нехай це так і продовжується. Студенти сподіваються, що такі заходи ставатимуть частішими. Гості побажали молоді успіхів та продовжувати досягати результатів як у спорті, так і в навчанні.